Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика UA». Говорити будемо про аграрну політику, а власне про аграрний день у Верховній Раді. Наскільки Верховній Раді вдалося вдосконалити законодавство або хоча б розпочати ефективний шлях в цьому напрямку? Гість нашого ефіру – народний депутат України Олександр Бакуменко. Я вас вітаю в нашій студії. І власне про аграрний день в парламенті. Ви можете сказати, що цей день і ті документи, які були внесені до порядку денного, ну, власне, став ефективним і результативним? Так, я можу це сказати, бо ми сьогодні розглянули 4 законопроекти і 2 альтернативних до них, тобі ж 6 законопроєктів аграрних, які всі підтримав зал і прийняв в першому читанні. Надважливі законопроєкти, які стосуються розвитку сімейних фермерських господарств, оподаткування їх, які стосуються консолідації земель і зрошення на них законопроект, і так називаємо ці соєві правки, які вже, вони вже півроку вже на слуху, і теж Верховна Рада прийняла законопроект. Ну, давайте детально зупинимося на окремих, хоча б для того, щоб зрозуміти, які правові інновації можуть з'явитися в українському праві, от, власне, якщо говорити саме про фермерські господарства. Я так розумію, в цьому документі закладаються основи для земельного стимулу створення фермерських господарств, я правильно розумію? Це перший законопроект 7060, він має назву таку, що проект закону про внесення змін до Земельного кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо стимулювання створення і розвитку сімейних фермерських господарств та припинення корупційних зловживань у сфері розпорядження землями державної та комунальної власності. Ну, вже з назви зрозуміло, що там цілий комплекс проблем одразу вирішується. Я ще добавлю, крім цього, ще один законопроект 821 ще в порядку денного. Це антикорупційний законопроект, дуже надважливий, який ми півроку розробляли робочою групою разом з міністром юстиції, міністром аграрної політики, геокадастром, всіми асоціаціями. І ми очікуємо також розгляд цього законопроекту, який теж вирішив всі питання, зв'язані з земельним рейдерством, подвійною реєстрацією і іншими правочинниками. А тепер про законопроект 7060. Ви знаєте, що в нас на Україні багато масово виділялась землі на підставних осіб, ці по 2 гектара, як ви знаєте це, да? І які не мали жодного відношення до тієї місцевості, де вони проживали. І це працівники соціальної нашої сфери та оточники, яким положено виділити було землю. Тобто вчителі, вони приходили, а землі вже нема, да? Бо вона була роздана по 2 гектари, і була така схема, яку всі знають на Україні, а потім ряд суб'єктів цих людей. Хіба ж лінивий не говорив про корупцію в земельній сфері, вона за масштабами є серед найбільших, її називають. Так, тому ми з колегами в законопроекті запропонували обмеження на розпорядження і зміну цільового використання. Тобто ж 7 років ти отримав землю безоплатно від держави, 7 років ти не можеш змінити цільове відношення. Тобто, якщо це сільськогосподарського призначення, значить змінювати її цільове призначення буде, немає. Так, так, так. І заборонено відчуження земельних ділянок під особисте господарство. Вам виділили, ви не можете нікому її дати. Це також. Дуже важлива інновація – збільшення гарантійного внеску для учасників земельних торгів. Все це на земельних торгах буде проходити. Бо як воно відбувалося? Приходив учасники, запропонував дуже високу ціну, а потім відмовлявся від цього. Тому ми кажемо, ти прийшов сюди на земельні торги, внесок від запропонованої ціни. І туди оцих шахрайських схем вже не буде. І це важливий законопроект, який у нас прийнято, 230 народних депутатів його проголосували. І в першому читанні, думаю, до другого читання ми комітетом його опрацюємо. А які деталі там ще є для того, щоб доопрацювати, і чутливі моменти, можливо, пов'язані з тим, чисто технічно? Думаю, що він чисто вже готовий, там чисто юридичні якісь технічні ми правки зробимо, а також, як на мене, він повністю готовий. Ви ж бачите, підтримка зала всіх фракцій була. Як на мене, тільки я не як опозиційний блок, а так всі фракції проголосували. Це перший законопроєкт, той, що ми підтримали. Другий проєкт, законопроєкт, це вже 6049-Д, це ми вже перше читання вже було комітетом, пройдено в комітеті.
І цей законопроект, він має таку назву: проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вирішення питання колективної власності на землю, удосконалення правил землекористування у масивах земель сільськогосподарського призначення і запобігання рейдерству та стимулюванню зрошення в Україні. Дуже надважливий законопроект. Потужний. Ми його розробляли більше року, цей законопроект, і разом з національними українськими асоціаціями, товаровиробниками, місцевим самоврядуванням. Це так називає земельна консолідація. Ви знаєте, чому так важливо приймати ці законопроекти? Багато розповіді йде про ринок землі, введення його. Але щоб далі запропонувати ринок землі, треба навести лад. Треба зрозуміти, провести повну інвентаризацію землі, для того, щоб розуміти, що ми маємо і що кому належить. І вдосконалити всю законодавчу базу, щоб у нас не було на законодавчому рівні змоги провести там рейдерські захвати, подвійні реєстрації договорів, щоб всі проблеми зв'язані. Ну що таке колективна власність? 1,5 мільйона гектарів землі в колективній власності. Її вже немає як такової. Тобто це офіційно, це офіційно. Тобто це, давайте згадаємо, що це за землі. Це бивши землі, колхоз... які були відведені під польові дороги, під лісосмуги. Зараз... Це дороги, які, або взагалі масиви колективної власності, які не враховані, ніде вони не проходять по активам. У нас тут декілька питань в цьому законопроекту. Перше, тому що ми кажемо 1,5 мільйона земель колективної власності. 1,5 мільйона, підчеркнути, ці всі землі використовуються в тіні зараз. І податки на них не сплачуються. Бо бюджети втрачають величезне кошти. Тому ми прописали чіткий механізм переходу цих земель у комунальну власність. Вони розпаювати, потрібно їх розпаювати і далі передати, і частину передати в комунальну власність. Ми врахували практично всі зауваження авторів і альтернативного законопроекту, який був. Далі, що у нас дуже важливо, так називаємо, розуміють ті люди, хто займається землею, працює на ній, що таке шахматки. У нас склалась така ситуація, коли практично на кожному полі є два або більше орендарів. І постійно збільшується кількість одноосібників там. І вони бажають господарювати самостійно. І в центрі участку, він каже, ось у мене там 3,5 гектара. І той каже, у мене. І як оброблятися, як подіяти, як до цього? Як під'їхати, де знайти те місце, оскільки воно вже дійсно ніби за кимось? Дуже практичне питання, воно настільки заважає працювати ефективно на землі. Тому ми кажемо, оці шахматки так на полях. Тобто особливо, якщо земля десь в центрі поля знаходиться, дістатися практично неможливо на сьогодні. Навіть коли орендарі між собою домовились, і ти тут, але документально це оформити не можуть, і це вже порушення законодавства. Ми в своєму законі є масив земель, як приклад, 100 гектарів, і є там 2 чи 3, які бажають господарювати саме з центру на уже краю масиву, виділяється аналогічна земля, нема ніякого питання, і по якості, і по кількості. І людина може хазяйнувати там. Це дуже важливо. Тобто цього не було в українському праві, тому ці всі суперечки виникали між людьми. І ми це упорядкували. І, як вам сказати, це надважливо, бо хто розуміється на цій темі, він розуміє, що це. І вже давно було треба вирішити це питання. І тому я думаю, що це дуже важливий перший шаг для вирішення питання. А сьогодні була змога проголосувати і зразу, і за основу, і в цілому, але дві фракції виступили проти, і ми входимо в процедуру аргументи другого читання. Аргументи вони пояснили свої? Є таке в регламенті, коли дві фракції кажуть. Їхня аргументація вам зрозуміла? Я її не почув, бо голова Верховної Ради, коли дві фракції сказали своє зауваження, він вже не має права далі розглядати. Дивіться, тут ще слово згадується – рейдерство. Ми розуміємо, що рейдерство – це більш комплексне питання. В цьому документі ми знімаємо на правовому рівні підстави для рейдерських захоплень тих чи інших земель. Частково тут і по рейдерству, і зв'язано з у нас меліорацією. Але, як я ще раз підчеркую, основний законопроект, де вирішуються всі питання з рейдерством,
з подвійної реєстрації – це 8121, який ми очікуємо для розгляду. Надважливий законопроект, дуже, який тільки цієї проблеми і стосується. Тут вона вирішується, але не комплексно, а частково. А що з комплексним документом? Я знаю, що ми вже навіть в нашій студії мали розмову з цього питання. І дійсно комітет ретельно опрацьовував законодавство, яке могло покласти край такому масштабному рейдерству в Україні. Що з цим документом, на якому він етапі і взагалі ситуація з рейдерством? Він, як сьогодні виглядає? Він повністю сьогодні, він в порядку денного, він розглянутий аграрним комітетом. І рекомендовано прийняти за основу, він стоїть в порядку денного, але може до нього дойде сьогодні час або ні. Тому я думаю, що десь 2 тижні, 3 тижні, коли сьогодні ми не розглянемо, ми однозначно внесемо на розгляд Верховної Ради і проголосуємо першому читанні. Ну, давайте деталі. Там нема питань по тобто, ньому. Дивіться, ви пам'ятаєте, що тоді ми говорили, що проблема навіть в тому, що на місцевому рівні це все покривається і це все йде ніби під певним прикриттям навіть структур окремих, зокрема і правоохоронних структур. Дивіться, як... Що вдалося зробити на цьому рівні, адже працює і урядова комісія спеціальна, яка цим питанням переймається, і комітет детально опрацьовує всі механізми і інструменти, які можуть допомогти цю проблему розв'язати. Дивіться, як у нас воно було вистроєно, вся аграрний комітет підняв питання, і за намаганням аграрного комітету уряд створив, відновив роботу міжвідомчої комісії по рейдерству і захопленню на самому найвищому родовому рівні. Були відкриті всі, що в кожній області штаби по протидії рейдерству в кожній області. Ці ж очільники цих штабів були або губернатор, або його перший заступник. Тобто рівень це відповідний. Принесло, ну, серйозно вдарило по рейдерству в Україні. Але на певний момент же ж було дійсно трошки ніби заспокоїлося. Воно і так заспокоїлося. Але потім знову ж таки пішли далі при Мін'юсті комісії сторони по цим всім питанням. Але для того, щоб проблему зняти, треба її зняти на законодавчому рівні. І оцей законопроект, який ми розробили робочою групою, за участю, я вже називав, міністра юстиції, аграрної політики, всіх асоціацій, він комплексно вирішує це питання для того, щоб на законодавчому рівні не дати змогу рейдерам бути. Починаючи від питання одного з важливіших, коли була подвійна реєстрація договорів оренди, коли реєстрували на один і той же, на ту ж землю два, могло би ви і я, були орендарями одного і того же, одної і той же частки землі. І оце все прописано в законодавчому полі так, це внесено у нас зміни до 14 законів України, щоб припинити це на законодавчому. Дуже важливий законопроект, він відпрацьований всіма. Ну і запобіжники створення відповідного реєстру. Всі повністю, да. І то, що вже не можна буде подвійної реєстрації. І один реєстр другим реєстром Держкадастру і реєстр прав речових Мін'юсту кореспондується повністю. І не може вже державна реєстрація провести. Тобто він єдиний в відкритому доступі так, буде? Не буде ніяких змог зареєструвати вже подвійно договор. І там маса виписана всіх юридичних норм, які будуть повністю запобігати цьому ганебному явищу, яке називається аграрне рейдерство. І тому ми, я дуже надіюсь на те, що законопроект 8121 Верховна Рада в першому читанні прийме. Ну і ще один законопроект, який стосується, знову ж таки, фермерського господарства і можливості передачі управління цього на рівень місцевий. Що з цим питанням і насправді? Тобто створення дійсно індивідуального підприємця, який зможе офіційно зареєструватися і брати активну участь взагалі в соціальному житті країни, це тобто відрахування. І практично ми маємо легалізувати ту зайнятість на селі, яка була неофіційно, ніби зайнятістю вважалася, а насправді люди офіційно ніде не рахувалися і на пенсію навіть не могли так, претендувати. Надважливо, що проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо стимулювання створення та діяльності сімейних фермерських господарств. Там два реєстраційних номери був 6490 і 6490-д, який прийнят був Верховною Радою за основу, проголосувало 250 народних депутатів.
Це надважливий також законопроект, бо ми вже створили сімейні ферми одним законопроектом, а зараз ми дали їм всі умови для функціонування. Цей законопроект у нас, він пропонує надати податкові стимули для того, щоб люди, які працюють в тіні, у нас виробляються в цьому секторі десь 80% овочів, десь 65% молока, там 40% м'яса, а тільки 20% вони оподатковуються. І далі ці люди не мають далі не пенсії, як вийти з всі неплатники. Що зроблено в цьому законопроекті? Надважливо, що він зробив? Вони фермерські сімейні господарства можуть стати платниками 4-ї групи, зареєструватися як юридичні особи і сплачувати ЄСВ. Але держава їм буде компенсувати перший рік там 90%. Це далі людина буде отримувати пенсію. Як і ви. Тобто це враховуючи ці всі ризики, які абсолютно. З чим пов'язано сільське господарство. Далі. І вони зараз, от ви знаєте, мільярд гривень уряд, это, на 2018 рік уряд, бюджеті. А ми в бюджеті в Верховній Раді на розвиток фермерства. І от зараз ті люди, які стануть вже як платники 4-ї групи, вони отримують змогу оцю допомогу получати від держави. Бо вони ж поза юридичною цією всією, бо вони не мають статусу. Вони працюють, виробляють продукцію, 80% від неї, статистична звітність, продається не для себе, а продається там. Але вона ніде не оподатковується. І вони не платники ЄСВ, тому вони ні пенсії не очікують далі і так далі. Ще одне важливе питання – оце пільги на 10 років зі сплати єдиного внеску. Тобто держава бере на себе оці сплату за нього 90%, тобто, 80%, потім 70%. І що це? Він вийде з тіні, отримає державну допомогу в даної ситуації, да, і ми вже будемо, він буде... Допомогу з того мільярда, який передбачений. Да, так, а може його буде більше, це на один рок. І далі, саме важливо, він буде зараховуватися на місці, де він виробляє продукцію. Зрозуміло. І плати всіх тобто, податків і підуть бюджет, в місцевий бюджет. Виграє, так? Так, однозначно. Буде сплата в місцевий. І там упрощення, для нього спрощений режим. Він там ці, чому по-українці, звітність практично не веде. Там багато дуже доброго зроблено в цьому законопроєкті. Тому я рахую, що перший шаг зроблено. Зараз до другого читання законопроект вже доробиться. І думаю, що він прийметься далі в цілому. Ну, давайте ще про один резонанс. Правовий, принаймні, той шлях, який розпочато в цьому напрямку. Це я б навіть назвала виправленням помилки певної. Мова стосується повернення ПДВ на олійні культури. Відбулося так, що... Ну, напевно, не знаю, помилка це чи не помилка, але сталося так, що залишилися за межею ті люди, які насправді вирощують цю продукцію, а переробники отримали прибутки. Ну, принаймні, ми бачили і пікети, які під Верховною Радою перекривали дороги загальнонаціонального значення, вимагали ухвалення саме цього документа. Ну, є перше читання, маємо результат? Ні, зараз не так. Тут давайте історію питання. Угу. Ця правка була внесена... Разом з бюджетом, змінами до податкового кодексу. Кодексу, так, і там мало порушення регламенту. Члени, більше членів аграрного комітету зразу вийшли з заявою, і потім ми розробили практично законопроект. Практично одразу при ухваленні, так? 7403-2 законопроект, який рекомендували прийняти Верховній Раді. Далі там... Перший законопроект, перше то, що прийняла Верховна Рада тоді в бюджетну ніч, там і вже з 18-го року відшкодування ПДВ ні на олійні, ні, вона скасовувалась і на сонячник, і на ріпак в тому числі. Далі. Тобто проробила... спочатку соя, а потім вже... Ні, там всі були зараз, по-перше. Потім переглянули цю правку. І зробили вже так, що сонячник вивели, як був раніше, так і став. Далі, ріпак
перенесли до 2020 року, а сою до осені 2018. Далі за наполяганням асоціації народних депутатів ми цей проєкт закону, закону нашого був підтриманим комітетом бюджетним, потім розроблений бюджетним податковим комітетом інший законопроект свій. В чому була різниця? В тому, що в нашому законопроекті всім поверталось ПДВ при експорті, а в законопроекті, який був податковим комітетом, поверталось виробнику. Першому виробнику поверталось. Але і то значно краще, ніж то, що було раніше. Сьогодні Верховна Рада першому проголосувала і в цілому, і за основу, і в цілому. Законопроект 7403-Д. Тобто тут вже практично ми отримали закон. Є закон, в якому повертається ПДВ, повертається і по ріпаку, і по сої сільхозвиробнику. Не переробнику, як було спочатку, ні, а там саме не було, виробнику. Ні, іменно сільхозвиробнику. Але не всім сільхоз, а тим, хто перший, хто виробив, і продав в цьому питанні. Як на мене, це десь 80% товаровиробників, які виробляють сьогодні сою та ріпак. Десь біля 20% невеликих господарств, які виробляють ці культури, у них буде змога реалізуватися, і коли вони захочуть цю продукцію на експорт, через так називаємо договори комісії. А тобто було знайдено таке компромісне рішення, комплексне, не однозначно просто скасувати, а було саме запропоновано алгоритм, який дозволить... Повернути тільки виробнику, який виробляє цю продукцію, йому повернути ПДВ при експорті. Це таке, ви так сказали, рішення не повне, але набагато краще, ніж було. Заспокоїть це фермерів? Так, бо у нас за наш законопроект, на жаль, проголосувало 110 народних депутатів. Законопроект, уже, який узгоджений був усім, десь 250. Але це набагато краще, ніж було раніше. Ніж те, що маємо на сьогодні. Так, вже маємо закон. Тільки президент підпише і все. Олександр Бакуменко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Власне, тепер ми розуміємо, що в аграрній сфері вдосконалюється законодавство, зокрема, шукаються ті норми, які б дозволили сьогодні фермерам і взагалі сільгоспвиробникам відчути те, що про них думають, і те, що їм можна буде працювати зовсім по-іншому і знаходити варіанти для вирощування своєї продукції і збуту. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі, дякуємо глядачам за увагу до парламентського, дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось.